подругою в галерею, яка називається Wallace Collection. Це ніби такий будинок красивий з картинами. Я там ніколи ще не була, але я чула раніше про цю галерею. І сьогодні ми, напевно, спробуємо туди піти. Просто проведемо день сьогодні в Лондоні. Я маю закінчити одну ілюстрацію, яка була завданням для двогоденного воркшопу Анни Ломакіної, якщо ви знаєте, хто це. Ось така ілюстрація в мене. Я не встигла до кінця її закінчити, коли був воркшоп. Це було домашнім завданням. Я тільки встигла тоді зробити скетч і просто тонально чорно-біло розмалювати. Потім я ще мучилась з кольором, тому що в мене завжди проблема з кольором, з тим, як розфарбувати малюнок. Мені здається, в принципі, я більш-менш розібралася з кольором. Звичайно, це не є так ідеально, як би я уявляла цю ілюстрацію, але мені здається, все-таки непогано. І я маю ще тільки дещо закінчити, щоб вже була вона фінально готова. Тому зараз я буду цим займатися. Пташки співають, сьогодні жарко, літо прям. Мені сьогодні снився дуже цікавий і трохи моторошний сон. Там було 2 сни. І я бачила десь відео раніше, що, можна писати чату GPT, щоб він проаналізував твій сон по Юнгу, наприклад. Так як я робила в університеті проєкт про сни, я така, треба якось попробувати. Хоча, по суті, коли я навіть робила цей проєкт і це все думала, аналізувала сни, по суті, в снах щось, якщо, наприклад, там і є якісь натяки, символи і образи на реальність, то, по суті, ти сам це все знаєш і усвідомлюєш і без сну. Але, коротше, в мене був сьогодні дуже цікавий сон. І я розписала все чату. У мене прям величезний параграф. Не знаю, наскільки це прям релевантно для мене, чи відгукується це мені, але просто дуже цікаво, тому що перший сон реально, він ніби про минуле, а другий сон, він типу про майбутнє як.
І я не знаю, це так цікаво. Перший сон ніби був про якісь спогади. Я там зустрілася з старою подругою, і ми гуляли, і щось там думала, типу, чи ми зможемо знайти ще старих друзів, чи вони тут ще є. І ми нікого не знайшли. І там потім я ще прийшла додому, і там було якось пусто. А другий сон в мене був про те, що я мала кудись їхати в дорогу. І потім почалася якась стрілянина, і ми почали, типу, на машині якось швидко тікати. Зараз монтую це відео і задумалась, що насправді цей сон схожий на моє життя, спогади з минулого, і що потім починається стрілянина, і це ніби як почалась війна, і коли ми мали їхати з України на машині, ніби як тікати. Цей сон схожий на це, і потім якась невідомість майбутнього. Потім ми не могли зупинитись, тому що не працював тормоз, і ми врізались в щось, і типу сталася аварія, і потім була якась маленька дівчинка, і її забрав лис, зелений лис, який появився з трави, і він її, типу, забрав. І ми, типу, зрозуміли, що вона померла. А ще в сні, коли оця аварія сталася, то мене пекла ця частина щоки. Типу, я мала тут подряпину. І в мене тут було все в крові, в сні. І воно мене дуже сильно пекло. Просто люди, які не пам'ятають снів, або яким сни не сняться, ви просто, я не знаю, чи це добре, чи вам спокійно спиться, чи ви навпаки втрачаєте прям якийсь оцей занурення в якусь 4D-реальність іншу. Так от, коротше, оцей лис, що появився, виявляється дуже сильний символ, як сказав мені ChatGPT. Особливо то, що якісь тварини – це завжди сильні символи. І ця маленька дівчинка ж це я, і це моя вразлива сторона, яку цей лис забирає, тому що вона не може впоратись сама. Мені чат сказав, що в мене дуже сильна тривога і внутрішній тиск. І все таке, після такого сну, то, звісно, тривога. Мій головний внутрішній конфлікт за аналізом чату приблизно ось такий. Мені страшно і я вразлива, але я не можу дозволити собі бути слабкою. Але дуже цікаво, що я про це якось не подумала, але чат сказав, що, типу, що перший сон він так про минулий, а другий так про майбутнє. Типу, що, я не знаю, якось страшно майбутнє, якась нестабільність. У мене мої сни деколи вони ще бувають такі прям... Це, напевно, після того, як, не знаю, після перегляду якогось фільму чи що. Коротше, в мене сни інколи бувають, що вони прям такі, ніби я фільм дивлюся. Там прям такий кінематограф, там, я не знаю, якісь приближені кадри, якась музика на фоні, драматична, ще щось. Коротше, я дивлюся окремий фільм, поки сплю. Я зараз редагую субтитри для YouTube відео. Коли ти щось говориш, то ти якось не думаєш, так не аналізуєш, що ти говориш. Потім, коли ти передивляєшся відео, де ти щось говориш, ти помічаєш, що ти щось не так сказав. А потім, коли ти ще пишеш то, що ти говориш, бачиш, це написано як текст, оскільки там, не знаю, чи помилок, чи щось повторюється, або 100 разів одне те саме говориш. Коротше, я зараз не про то, а про те, що я говорю речення. Я не можу їх зараз послухати в цей момент. Це я говорю українською, так речення. Хтось би сказав в цей момент, в кінці речення. Мені здається, що так ніхто не говорить в українській. Типу, в англійській ти говориш, типу, там at the moment. Тобто, як працює мій мозок, що він, типу, бере з англійської, перекладає на українську і говорить українською. Мені здається, українською так ніхто не говорить. В кінці речення ніхто не додає в цей момент. Чи говорить, я не знаю. Мені здається, ні. І це не перший раз, коли я таке помічаю, що я говорю українською так, якби треба було говорити англійською.
В більшості я спілкуюсь з 2 мовами. Це, да, супер класно, але через це ти і не цією мовою досконало говориш, і не тою мовою досконало говориш, тому що твій мозок завжди розривається між тими мовами. Проблема бути, як це, bilingual називається? Коли ти bilingual, ти стаєш zerolingual. Нам вже другий раз за місяць приходить доставка квітів. Просто так, тому що, точніше, вона не нам, а людям, які жили в цій квартирі до нас. Але ми не маємо їх контактів, і теж та доставка приходить, типу, доставкою квітів, а не від самих тих людей. І це є так смішно просто, тому що вона прийшла десь тиждень тому, прийшла такий самий букет троянд. Прийшов і з відкриткою. Через тиждень прийшов такий самий букет і така сама відкритка. І це так смішно. Можливо, ми напишемо нашому лендборту і спитаємо, чи в нього є контакти тих людей, чи що.